Ми говорили про літо, про пляж. Я так зараз спіймав себе на думці, що все ж таки хочеться зараз після студії кудись от сісти на літак, полетіти кудись на пляж, а там, де смачні холодні коктейлі, вибачаюся, сонечко, жінка дивиться ефір. Коротше, лежу я на пляжі, я якось декілька років тому у малинових шортах. І Малини? це так. А що таке? Клас, просто теж обожнюю яскравий. А, я думав, що вже малиновий не Ні, підходить. круто. Так, просто ми зараз будемо говорити про купальники, просто щоб ви розуміли. Анет Келлерман у 1907 році створила купальник перший з чоловічого трико та жіночого корсету. Це все, що ви мали знати. Ну, а взагалі, які ж купальники цього сезону будуть в тренді? Про макіяж ми вже знаємо, а ось наша Наталя Чінталян підготувала для вас трендові купальники. Давайте дивитися і вдягатися дуже гарно на пляж. Влітку дівчата хочуть бути особливо гарними і, звичайно, готують свою фігуру до пляжного сезону. Фітнес-зали, тренування, а все заради чого? Щоб таки купити той омріяний купальник. Марія захоплюється моделінгом і любить пошопитися. Ну, коли я купила купальники, я просто смотрю, щоб він був красивий, милий. Вот. Так як Марія – дівчина-модниця, ми вирішили поекспериментувати та запросили стиліста Кирила, який підібрав маші купальники з різних колекцій. А ось бажання носити здільні купальники не завжди означає, що дівчина хоче приховати недоліки. Закритий купальник, він существує для, многі говорять, там, для дівчинок в форматі плюс сайз, щоб там животик спрятати. Но большая часть і дівчинок худишок, вони теж носять. Чому взагалі закритий купальник, він носиться тільки в тому випадку, коли ви згоріли на морі, і вам треба, щоб ваше тіло в следующий раз там повністю, не як курочка, гриль покрилась, а воно все-таки допомагає захищати від сонця. Перший здільний купальник складався з ліфа та плавок зі спідничкою. Його автором є модельєр Жан Хейм. А ось справжню революцію в світі моди зробила Коко Шанель у 1932 році, яка ввела тенденцію на персиковий загар, придумавши роздільний купальник. Класичні трусики, класичні ліфчики, які ідеально, опять же, для вашого відпочинку, плюс, опять же, якщо ви загораєте, ми резинку можемо зняти і привезти, поки наперед її зав'язати, щоб іменно вот эта часть груди загорала. Купальник – це індивідуальний образ людини. Здільні та роздільні вирішує кожен сам. Проте є деякі особливі правила. Є дуже багато аспектів, для чого ви його собі покупаєте. Для привлечення уваги, для загара, для носки. Тому що купальники зараз дуже велика різновидність форм, цвітів, фактур. Якщо ви хочете обрати купальник саме для відпочинку та загару, то вам треба звернути увагу на відкритий варіант вбрання. Якщо ж дівчата хочуть виділитися на пляжі чи морській вечірці, то в такому випадку вам підійде яскравий купальник. Головне, аби не перетворити себе на строкату пташку. Такий от рисунок, це отвратительно смотрится, як скатер какая-то, така клюйомична. Плюс ще дуже плохой здесь мінус, це именно вот эта вот отрізна боковушка, потому что, опять же, если вы сразу с первого дня будете загорать в ньому, вот эта часть загорит, пятном останется. Класичні, з візерунком і навіть для дайвінгу асортимент необмежений. До речі, ось такий купальник з рукавами з нової колекції. Він не жаркий, і його частіше вдягають для активного спортивного відпочинку – серфінгу, наприклад. Ми поцікавилися у продавців, які купальники нині в попиті серед українців найбільше. Що приходять абсолютно за всіми різними. Хтось любить класику, хтось любить щось однотонне, хтось принт. Зараз, тим більше, це зараз така різновидність, тому що в кожній колекції є абсолютно різне. Є анімалістичний принт, є більш цвіточний, чисто класика. Парео та сукні-сарафан – про них теж не варто забувати. Платье Парео очень удобное, потому что на самом деле, если вы находитесь на каком-нибудь all-inclusive и у вас при гостинице сразу находится пляж, то вот такой вот формат платьев, они комфортны тем, что вы сразу можете себе, вот как мы малышки модели делаем, вот такой побери волосы, здесь надо под нее подкорректировать. Вот такое вот платье, которое очень удобно раз. Ну, то есть такие вот вещи, они очень комфортны именно в игре. И плюс, опять же, только не путайте, дамы, это не для улицы, не для прогулки вечером. Это чисто только до пляжа и от пляжа пройти. Наразі тренд сезону – бути самим собою і обирати зручність. Уникайте занадто яскравих і асиметричних купальників. Краще купляйте унікальні і класичні купальні наряди. Купальники – це про комфорт та збереження вашої індивідуальності. Обираючи жіночі купальники та чоловічі шорти класичного зразку, ви завжди будете в тренді. Наталя Чінталян, Правда тут лайф.
Хочеться сказати дякую вам за перегляд цього відео, що обираєте саме наш YouTube-канал і нашу інформацію. І ми обов'язково будемо раді ділитися з вами нею і надалі. Обов'язково підписатися на наш YouTube-канал, поставити палець догори, написати приємний коментар та увімкнути отой самий дзвіночок. We'll be right back.